Без сонцезахисних окулярів і головних уборів з дому ні ногою. А ще не варто соромитись брати із собою парасольку від сонця та не нехтувати кремами, котрі захищають від ультрафіолету. Не менш важливо переглянути меню на день. Виключити зі свого раціону жирну їжу. Ми маємо надавати перевагу рослинній їжі. Це овочі, фрукти. Також треба посилити, більше вживати рідини. Яку ж рідину переважно треба вживати? Це має бути проста вода, не холодна вода, підкреслюю. Різновидні компоти, холодний чай або гарячий чай, зелений або чорний. Ну а якщо ви не уявляєте свого раціону без соків, то краще обирати свіжо вичавлені, а ще не зловживати кондиціонерами. Лікарі наголошують, температура в приміщенні не може різнитись з температурою на вулиці більше, ніж на 5-7 градусів. Якщо на вулиці, наприклад, 35 градусів, то в приміщенні кондиціонер має бути не менше, аніж 27-28 градусів. Та якщо у вас таки мушки перед очима, загальна слабкість, нудота та підвищена температура, потрібно, не вагаючись, набирати 103. А поки чекаєте допомоги, сховатись в тінь, зняти верхній одяг, обгорнутись мокрим рушником та прилягти, запевняє старший лікар зміни обласного центру екстреної медичної допомоги. Констатує, постраждалих від надмірної спеки цього літа не було. Враховуючи те, що така жара, ну поки що таких викликів з сонячним ударом чи перегріванням у нас по місту Хмельницьку не було. Однак люди звертаються за консультаціями на телефон 103 або на телефон старшого лікаря. Ми надаємо їм поради. Однак потрібно берегтись й від інших недугів, бо спека не лише підвищує тиск у судинах, а й провокує виникнення гіпертонічного кризу і навіть інсульту. Майже кожен день є кілька інсультів, яких ми завозимо з міста Хмельницького. Тому якщо порушилась мова, порушились рухи, порушився зір, і людина це відчуває, або родичі це бачать, обов'язково треба звертатись до швидкої допомоги. Надія Курляк, Віктор Кривий, Іван Мовчан для інформаційного випуску.